У Запоріжжі з автомата розстріляли машину. В Одесі гучне затримання начальника міліції. А на Донеччині склав зброю і перетнув лінію розмежування черговий бойовик. На мирній території України чоловіка зустріли надзвичайні новини. Таким насиченим видався останній робочий день тижня. У студії Костянтин Стогній. Я вас вітаю. Резонансний злочин у Запоріжжі. Сьогодні там був розстріляний автомобіль. Чоловік, який перебував за кермом, отримав важкі вогнепальні поранення. Відомо, що він із кримінального світу. Злочин був скоєний у приватному секторі міста. Відомо, що стрілок застосував автоматичну зброю і випустив з неї три черги. Машину обстріляли сьогодні вранці у Жовтневому районі Запоріжжя. Усередині знаходився Віктор Кульнєв, відомий у кримінальному світі як Куля. Услышал очередь, говорит, я сразу за дерево спрятался, потом вторая, и такой визг, вроде как машина, и все. Чоловік вижив, однак отримав вкрай важкі поранення. Медики з усіх сил намагаються врятувати пацієнту життя, однак жодних прогнозів не дають. Был доставлен больной в тяжелом состоянии, с множественными огнестрельными ранениями. Вот только сейчас заканчивается последняя операция. Работало три бригады хирургов. Попередньо відомо, що стрілок був один. Одразу після скоєння злочину він кинув автомат і зник. Особа чоловіка поки не встановлена. У місті оголошений план перехоплення. На місці происшествия було обнаружено орудие преступления – автомат Калашников. По даному факту матеріали внесені в єдиний реєстр досудебних розслідувань по факту покушення на вбивство. В настоящее время проводяться мероприятия для поиска преступника. Віктору Кульнєву 40 років. Чоловік із судимостями і має у місті дурну славу. Його підозрюють у причетності до відбирання у бізнесменів їхнього майна. З березня 2014 року Кульнєв перебував у розшуку. Замах на нього пов'язують із переділом сфер впливу у Запоріжжі та області. Не менш резонансна подія в Одесі, хоч і без стрілянини. СБУ та прокуратура затримали начальника міліції обласного центру на хабарі у 20 тисяч доларів. Поки що йому інкримінують тільки це, проте слідство працює в іншому напрямку. Через знайдені під час обшуку у кабінеті вимпели та штандарти російського МВС. Далі ще один цікавий момент. Затриманий Олег Макуха був призначений на посаду 1 липня, тобто із погодження і міністра, і нового начальника главка. Тепер питання, куди обоє дивилися? Головного міліціонера Одеси вкладають на асфальт посеред київської траси. Олег Макуха прямував до столиці, але на виїзді з Південної Пальміри його зупинили оперативники місцевої СБУ. У машині полковника дружина, син та 20 тисяч доларів – хабар від одеського бізнесмена. Довготривала планована операція закінчилася сьогодні затриманням фактично на трасі за містом Одесою керівника Одеського міського управління Міністерства внутрішніх справ при отриманні хабара у розмірі 20 тисяч доларів. Зараз за моєю спиною продовжують відбуватися слідчі дії, обшук автомобіля і фіксування інших слідів злочину. Чималу суму у валюті міліціонер отримав від власників місцевого пляжного клубу. З початку літа популярний заклад із бійками ділять його засновники. Одному з них полковник Макуха і запропонував свої послуги. За 20 тисяч посадовець начебто пообіцяв надійну міліцейську кришу. Є корпоративний конфлікт між власниками пляжного комплексу «Калитон». Макуха та його пособник одержали грошові кошти за те, щоб стати на бік одного з співвласників. Тим часом на робочому місці у полковника слідчі виявили підозрілі сувеніри. Чисельні прапорці – усі на честь російської міліції. Тож тепер затриманого, скоріш за все, перевірятимуть ще й на зв'язки із терористами. Ми з удивленням для себе обнаружили висящі штандарти Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації, такі красочні, причому їх кілька. І були іскренні удивлені. До Одеси донеччанина Макуху перевели із Миколаївського УБОЗу лише 2 місяці тому. На думку експертів, затриманий полковник – людина Києва, тобто призначений по ініціативі МВС. І я уверен, що назначення Макухи на должность начальника Одесской милиции было, как говорят, продавлено Министерством внутренних дел определенными лицами, а если конкретнее, то это, скорее всего, один из заместителей министра внутренних дел. Я не думаю, что именно лорд Кипанидзе
захотел, чтобы этот человек возглавлял одесскую милицию. Скорее всего, ему это назначение было навязано із Міністерства внутрішніх справ. В обласній міліції скандальне затримання офіційно не коментують, але переконують, що хабарника обов'язково звільнять. А от губернатор області на подію відреагував і закликав посилити боротьбу із корупцією. Немедленно нужно создать внутреннюю УВД маленькую группу з тщательно отобраних професіоналів і нових людей, яких ви будете на кожен місяць перевіряти на детектори лжи, которым мы выбьем высокую зарплату и которая будет чистить коррупцию по всей области и внутри милиции. Військова прокуратура вимагатиме запроторити полковника під варту. Запобіжний захід підозрюваному заради об'єктивності обиратимуть не в Одесі, а у Херсоні. Від продажних міліціонерів до суддів також із сумнівною репутацією. Надзвичайний пам'ятник українській Феміді сьогодні відкрили громадські активісти у центрі Києва. Скульптура – це зображення у натуральну величину одіозні судді, які стоять у смітнику. Спочатку так званий арт-об'єкт мали встановити біля адміністрації президента, але через офіційні заходи людей до будівлі не пустили. Тож монумент довелося відкривати за квартал. У такий спосіб активісти вимагають внести зміни до Конституції, які передбачають перепризначення усіх суддів. Тобто конкурс, на якому кожен претендент на мантію повинен буде довести, що не брав хабарів і судив чесно. В конкурсах на всі суддівські посади матимуть можливість взяти участь і діючі судді, які зможуть довести, що вони кращі, якщо зможуть довести, і люди з поза меж судової системи. І тільки в цьому випадку ми можемо очікувати, що ця система зможе змінитися. Щоб спеціальна комісія на кожну посаду, їх і всього-навсього 9 тисяч, обрала достойну людину, яка не замазана ніяких корупційних скандалах, яка не замазана винесенням неправомірних рішень, яка не замазана рішеннями, які мають під собою політичний вплив, яка готова служити народу України і здійснювати свою роботу в рамках закону України. Далі продовження історії про спробу іноземців вивезти дитину за кордон. Громадян Німеччини затримали вчора на пункті пропуску, і з ними була дівчинка, якій усього 5 днів від народження. Біологічну матір дитини вже затримали. Жінку звуть Вікторія, вона родом з Закарпаття, жила у Києві, а от народжувала у Львові. Із подробицями Євгенія Полікарпова. Дівчинці тільки 6 днів від народження, а її життя вже насичене пригодами. Подружжя іноземців купило дитину у її біологічної матері і намагалося вивезти з України, начебто з метою вдочерити. Посередником в оборудці, за словами громадян Німеччини, виступив якийсь інтернет-фонд. Она сказала 10 тысяч гривен Виктории, маме. Это после родов, как этот идет? Ну, да, то есть на лекарства, на медикаменты. Громадян Німеччини затримали вже на кордоні. Маленьку Вікторію, дівчину, виявляється, звуть так само, як і матір, у них відібрали і доправили до лікарні. Дитина активна, дитина має всі фізіологічні рефлекси в порядку. Тобто вона є спокійна, вона є нагодована, в неї достатній діурез, в неї нормальні випорудження. Тобто, як цілком здорова дитина. Правоохоронці вже затримали горе-матір у сусідній області, в місті Рахів. Жінці 25 років. Жінка народила дочку у цій лікарні. Медики від коментарів відмовляються, але нам стало відомо, що породілля народжувала вперше і одразу відмовилась від вигодовування дитини. Проте жодних підозр у тому, що вона планує позбавитись доньки, ні в кого не виникло. Матір дитини допитують, щоб з'ясувати, хто саме був посередником між нею та іноземцями. Самі ж громадяни Німеччини по справі проходять поки що як свідки. На даний час з нею проводять процесуальні дії. Думаю, що завтра вже вона буде доставлена у Львів для проведення подальших процесуальних дій. Жінка, яка намагалася вивезти Вікторію за кордон, пояснює, що матір віддала дочку через своє скрутне становище. Спросила, чому вона дає дитиночка. Вона сказала, що вона в даний момент не може її вирости. У неї вже є доченька. Їй дуже тяжело буде одною рости двох дітей, тому вона вирішила знати. Попри своє затримання, подружня пара все ще не полишає надії забрати немовля до себе у Німеччину. Я ще буду сперва боротися за нього. Посмотрим, що мені завтра скажуть в опіки.
Если у меня какой-то будет шанс, то я его с удовольствием возьму. Хорошая девочка маленькая. Однак в органах опіки вже вирішили, найближчим часом немовля передадуть до сиротинця. Наша позиція буде така, що поки не буде все юридичних підстав, хто є батько чи хто мати, поки все не буде з'ясовано, дитина буде десь під наглядом нашим. Якщо про вину матері Зозулі і посередників, які допомогли продати дитину, буде доведено, їм світить від 8 до 15 років позбавлення волі. Роль в оборудці іноземців ще встановлюється. Міліція Київщини закінчила розслідування і передала до суду справу про зґвалтування дитини бійцем АТО. Чоловік-дезертир, певний час він переховувався, а наостанок поглумився над власною дитиною. Найбільш шокуючим фактом є те, що дівчинці виповнився усього рік від народження. Мені хоч би це дитятко вижило, воно в критичному стані. Я держала на руках усе, ще сидів, хапив за руку, дитя вирвав, усе в картоплище побіг, тут пустка хата. Він про спустку цю через дорогу, у нас кругом там лісок. Через сад іде собі, двоє суток не давав дитя. Злочин був скоєний на початку червня. Чоловік викрав дочку у дружини і ночував із немовлям у цьому покинутому сараї. А повернути дитину матері погодився лише за 500 гривень. Передала гроші і забрала дитя. Дитя, ми дивимося, воно очки піднімає, а воно ніяке, абсолютно. Горіло, воно 40 температура була. Ми не знали, що це случилось. Ми думали, що воно просто десь з ним спало і заболіло. Ми в лікарню повезли, там все врачі обнаружили. Я не можу, як це дитя, дочко. Як воно терпіло, хіба це батько, як воно піде, там скаучало, видно, піщало. Чоловік перебуває за ґратами. Найменше, що йому світить, це 8 років позбавлення волі. Проте у суддів проситимуть максимального покарання, яке передбачає стаття. Це удвічі більший строк ув'язнення. У Дніпропетровську прямо на пішохідному переході збили 10-річного хлопчика. Дитина, на щастя, жива, проте отримала серйозну травму – відкритий перелом ноги. Не чекаючи приїзду швидкої, до лікарні малого доставили звичайні перехожі, операція тривала понад 2 години, а хто ж винен у ДТП, доведеться ще розбиратися. Іномарці, під колеса якої потрапила дитина, начебто перекрив видимість водій маршрутки, котрий, порушуючи правила, прямо перед переходом надумав висадити пасажирів. Більш того, водій іномарки стверджує, що це не він збив хлопця, а дитина начебто сама кинулася йому під колеса. Чи так насправді, з'ясовували наші журналісти. Дніпропетровськ – один з центральних проспектів міста. Вечірня година пік. Перед зеброю стоїть маршрутка, а за переходом – іномарка. Водій легковика показує слідчим місце, де буквально годину тому під його колеса потрапив 10-річний хлопчик. Прямо на пішохідному переході. До лікарні малого відвезли випадкові перехожі. Ті, хто бачив травми дитини після аварії, переконують, що чекати на швидку не вистачило сил. Дитина втрачала кров і сильно кричала. Звісно, кричав. Кричав. Та не те слово, що він кричав. Його на руках держав мужчина, але нога в нього вище щиколотки. Вона прям, вона вже не держалась в місці. Так. На задній шкурі, скоріше всього, що держалась. Там був відкритий перелом. Скоро не приїхала, приїхала. Остановилась звичайна машина і його відвезли одразу. Але як саме дитина потрапила під колеса, жоден з цих людей не бачив. У кожного з водіїв своя версія. У кожного своя версія. Як свідчить, по словам свідчителів, свідчителі говорять, маршрутик остановився перед пішохідними, висаджував людей. А даний автомобіль їхав з боку маршрутки, на скорості перевищав, не звернув уваги. І дитина, виходить, переходив пішохід, був проведений наїзд. Ось що каже водій маршрутки. Я бачу, що біжить мальчик. Я притормозився. Я остановився, я пропустив його, а тут же ж не бачив, що мальчик біжить.
Версія водія іномарки дещо інша. Чоловік твердить, що маршрутник створив аварійну ситуацію, бо зупинився у неналежному місці перед зеброю. Он нарушил, да, то, что он высаживал пассажиров, перекрыл движение. Я посмотрел, никого нету. Еду дальше в своей полосе. Его не обгонял потихоньку. И в меня в бок вбегает малыш. Крім цього, чоловік наполягає, що дитину не збивав. Хлопчик сам кинувся йому під колеса прямо на пішохідному переході. Ребенок на скорості врізався мені в бок машини. Я остановился, вышел, даже не понял, что это удар какой-то. И нога или под колесо попала, или об машину сломана нога. Є й інша, третя версія. Від безпосереднього свідка аварії, якого знімальна група розшукала у лікарні, куди терміново доставили постраждалу дитину. Парубок твердить, що не хлопчик вилетів на водія, а саме іномарка бампером збила дитину. Коли починають переходити дорогу, стоїть маршрутка, ну маршрутка секунд 20 десь стоїть, ну, висаджувала людей. Він починає переходити, тільки він виходить, ну, із обозрення маршрутки. Ну, резко машина вылетает, сбивает, он падает, машина чуть-чуть проезжает, останавливается. То есть не ребенок, не мальчик врезался ему в бок? Нет, нет. Он именно выскакивает, и машина, ну, в бок там никак. Місцеві жителі констатують, що подібні ДТП тут вже стали нормою через маршрутників, які ніяк не звикнуть зупинятися у спеціально відведених місцях на зупинках. Видите, этот остановился, а второй объезжает и наезжает на людей. И это уже не первый случай на этом же самом переходе. Основная проблема, на мой взгляд, это вот маршрутка, которая остановилась перед переходом. Тем самым маршрутка перекрывает видимость. Маршрутчики, которые останавливаются перед пешеходным переходом, реально создают аварийную ситуацию. Десятирічного школяра із відкритим переломом ноги лікарі екстрено поклали на операційний стіл. Операція тривала понад 2 години. Прогнози медиків обнадійливі. На Сумщині загострилися війни за доступ до води. Одна з ворогуючих сторін – прості люди, друга – орендарі ставків. І ті, схоже, вже відкрито порушують закон. Селяни вже давно скаржаться на побиті вікна у якості помсти, проте останній випадок виходить за межі розуміння. Чоловіка порізали ножем, причому так, що ледве не загинув. Аби зробити повноцінний вдих, Юрію слід докласти чимало зусиль. Із пробитою легеною на чоловікові й живого місця немає. На моєму дежурстві 24 числа пол 6 утра був доставлений пацієнт Луценко з проникаючим ножовим раненням грудної клітки справа, поврежденням правого легкого. Була виконана срочна операція. Вшивання легкого. Як усе було, Юрій згадує у подробицях. Ну, ночі, без 15:03, мене жінка розбудила. Я в кухні спав, а жінка в домі. Вона розбудила, біжить, кричить. Юра, нам вікна розбили. Всі. Чоловік підмоги чекати не став і кинувся самотужки наздоганяти зухвалих хуліганів. Підійшли этот Захар, він же спортсмен, борець, він мене ззаді за шею держав, а ті спереді били. Ну і потім, видать, чекальнули ото з чимось і бросили мене, пішли. Захар, розповідає Юрій, це прізвисько місцевого жителя Сашка. Той разом із іншими молодиками представляється кришею рибгоспу, який орендує не один ставок у Краснопільському районі, зокрема і у Глибному. Багато кому в нашій Глибні били вікна. Одному парню, депутат сільської ради, йому побили 3 вікна, а возле одного вікна дитина лежала 3-річна. Камінь отакий пролетів мимо. А це той самий сільський депутат. Чоловік почав збирати підписи невдоволених жителів Глибного, щоб отримати дозвіл і обладнати людям пляж. Рибу ловить, по дамбі ходить, гриби рвати не можна. Не можна напувати крупний рогатий скот, то що корови колись рибу почали їсти. Це вони так кажуть? Да, це вони так кажуть. Чоловік просив хоча б невеличкий відрізок берега облаштувати для сільського пляжу, однак і на те орендарі не розщедрилися. Натомість ще більше почали боротися із тими, хто бодай ногою ступить до водойми. Це вже не один раз, не тільки в нашому селі. Рядом все, Железняк, стінки, сироватка. Людям відбивали голови, робили інвалідами, ноги, руки ламали, машини били. Як? Ну, це от рибхоза, як вони представляються, що ми їх кришуємо. Типу, криша рибхоза. І вони мовить, там дітвора мала, буде ловити рибою рибу. Ну, мать там 12 літ. Надавали лящей, побили, вивезли голяком за район, викинули. Там 12.
Та ну це не раз було. Люди зверталися і до сільського голови, однак той тільки руками розводить. Маючи такі великі, можна сказати, водні об'єкти, в той же час, не маючи можливості повноцінного відпочинку, особливо в такі спекотні літні місяці і дні, то виникає питання. Так, громадяни зверталися до мене, мною заява в кількості 2206 підписів була передана далі, в тому числі і до керівництва Сумський Рибгосп. За поясненнями, чому охорона лупцює місцеве населення, знімальна група звернулася до керівників Рибгоспу. Зустрітися із журналістами директор відмовився, говорити погодився лише телефоном. Біть, ми нікого не б'ємо, ходіть розрішається, ніхто там ходіть не запрещає. Ну, извините мене, коли люди ходять, браконьєри ночі, це ж не те саме, не общественне місце, це територія рибного хазяйства. Тобто людям там навіть ходити не можна? Ходити по воді нельзя. Натомість у Водному кодексі України чітко прописані права людей. Ніяка це не приватна власність, оренда є оренда. Люди мають право до цих водойм і вільне користування. Тобто вони можуть поплавати, вони можуть порибалити, вони можуть відпочити на березі. Орендарі повинні виділити місце для людей, де людина може спокійно прийти, відпочити там, половити рибу, або взяти води, набрати і полити якусь свою там земельну ділянку, або ще щось. Це обов'язково обговорюється, прописується в договорі, і це не повинно заборонятися людям. Нині до міліції надійшла лише одна заява про побиті вікна та поранення Юрія Луценка. Якщо будуть інші, правоохоронці готові і їх розглянути. За останні два роки жодних звернень від жителів села Глибне щодо побиття або інших утисків з боку орендарів місцевих ставків до міліції не надходило. Що стосується спричинення тілесних ушкоджень місцевому жителю села Глибне, по даному факту розпочати відповідне кримінальне провадження за статтею 121 частиною 1 Кримінального кодексу України. Сам потерпілий вказав на осіб, які спричинили йому ці тяжкі тілесні ушкодження. І зараз міліція вживає заходів щодо їх затримання. За побиті вікна та ножове поранення охоронцям водойми загрожує до 8 років за ґратами. У Глибному сподіваються, що хоча б такою дорогою ціною їм таки вдасться отримати доступ до води. У центрі Києва викрили бордель, який діяв у стриптиз-клубі. Повійте їхніх клієнтів застали на гарячому. Злочинний бізнес організували двоє адміністраторок закладу, жінкам 27 та 46 років. Після танців на сцені дівчата надавали клієнтам клубу сексуальні послуги. Година коштувала від 2 до 5 тисяч гривень, половину з яких адміністраторки забирали собі. Працівниками управління було затримано адміністраторів ночного закладу. Під час проведення санкціонованих обшуків було вилучено достатньо доказів, які підтверджують злочинну діяльність фігурантів, відносно яких слідчим відділом порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 302, 303 Кримінального кодексу України, створення або отримання місць розпусти з відництва. Надзвичайні новини продовжують цикл сюжетів про бойовиків, які складають зброю і повертаються додому до мирного життя. Герою наступного сюжету 19 років. На лінії розмежування його зустрічали батько та наша знімальна група. У що повірив хлопець, коли перейшов на бік бойовиків, і що саме вважає зараз неправдою, про це В'ячеслав Мавричев. На підготовку цієї спецоперації пішло близько тижня. У СБУ говорять, отримали сигнал. Двоє бойовиків з Донецька готові скласти зброю та добровільно здатися Україні. Силовики забезпечили ополченцям зелений коридор. Та ось зараз кульмінація. Ми знаходимося у буферній зоні. Приїхали забирати людей. По той бік вже так звана ДНР. До позицій ворога кілька сот метрів. Чоловіків, які заявили, що хочуть здатися, зустрічають офіцери СБУ, знімальна група надзвичайних новин та батько одного з бойовиків. Той помітно нервує. Щоб потім не було проблем у нього там, в місті. Тоже ж там, то городіли, то ж СБУ, і то... Ну що ж було? Та щоб там його не посадили, я не знаю. Бойовики також бояться. Кілька разів переносять час зустрічі. Очікування затягнулося на кілька годин. Зрештою, на дорозі з'являється тільки один з них. Другий так і залишився по той бік фронту. Олександру 19. Із батьком хлопець не бачився вже близько року. Коротке рукостискання, без зайвих слів і одразу дзвінок додому заспокоїти матір. Ну, на блокпосту тут стоїмо. Сашка от вийшов, все, з нами вже.
ну, перейшов, в общем, сюди. Да, доїхали нормально, все, люди допомагають. Все хорошо, в общем. Його запрошують до машини та зав'язують очі. Тимчасово, поки не проїдуть позиції українських військових. У дорозі просять згадати все, що бачив по той бік фронту. Вспоминаю, я ще говорю, просто поки вспоминаю. Довга дорога і райвідділ міліції. Перехід Олександра на бік України треба, як то кажуть, узаконити. Каяття та щиросердне зізнання – усе треба зафіксувати на папері. Написати заявлення, те, що я розкаюся, те, що я був там. Какие-то последствия от ваших действий были? Да, не было. То есть гибель людей, разрушение зданий? Не было. Кожне слово ретельно перевірятимуть і міліція, і СБУ. Вбивства, катування та зґвалтування за них пощади не буде. Але Олександр стверджує, автомат у руках тримав, а у людей стріляти не наважився. Вбивати, вони ж теж люди. От я подивився, теж люди. Тож там нам говорили, це, ну, виходить, неправда би. Після допиту Олександра не кидають до СІЗО, а відпускають до батьків на знак довіри. Як пішов у так звану ДНР, хлопець толком пояснити не може, але точно не через ідею руського миру. Ну, не знаю, як всі пішли, і я там пішов. Так, виходить. Починав з того, що стояв на блокпостах, потім вступив до лав так званої Республіканської гвардії Захарченка. Тренування тривали місяць, готували бойовиків офіцери із Москви. Інструктора були росіяни. Полковники, капітани були, обучали нас розтяжки, засади робити і розвідка боєм, і розвідка в зеленці. Служба, за словами Олександра, більше нагадувала бандитські стрілки. Доводилося роззброювати тих, хто відмовлявся платити данину ватажкам терористів. Між собою та стички, там казачки, там ці оплоти, там хто ще, МГБ, там були терки між собою там. Это. Отжимали они там друг друга машины, там и это. Делили, короче, власть, вот так вот сказать. А твоя задача была какая? Моя задача, то, что командир сказал, то, что я пошел, это. Разоружать сказали, поехали мы. Розоружили і все. Ще одне завдання Захарченка – так званий «віджим». Під прицілами автоматів бойовики відбирали у людей коштовності та дорогі іномарки. Заламували, все, машину забрали, все, і уїхали. Допустимо, у казачків ми там отжимали, і там у командирів, там у місцевих. Перекрашували. Білий цвіт в чорний. А потім куди ці машини? Я не знаю далі, куди вони там. Я знаю, що, що бачив. За таку службу Олександр отримував 8 тисяч гривень щомісяця. Грошей ледве вистачало на їжу. Ціни у Донецьку у три рази вищі. Як реально виглядить Новоросія знутрі? Я там не був. Як вона виглядає? Давно. Так скажу. Новоросія. Ну не знаю, хто круче, і так у нас було. Хто круче, то лучший. Кілька друзів Олександра вже здалися українським силовикам, повернулися до батьків і більше не ризикують загинути у п'яних перестрілках. Товариші поділилися контактами, і тепер він також у програмі «Дорога миру». На початку програми виходили саме батьки. Вони дуже переживали, вони контактували з нами і не давали нам контактів своїх дітей. Зараз, на теперішній час, вже самі хлопці, вони розповсюджують таку мережу, зробили одним між одним інформацію про те, що є можливість вийти, і вже безпосередньо виходять на нас на прямий зв'язок. Програма діє менше місяця, а бойовиків, які готові скласти зброю, вже десятки. Тим, у кого на руках немає крові, обіцяють або пом'якшення, або взагалі звільнення від кримінальної відповідальності. Ватажки терористів через це роздратовані. Підлеглих залякують, мовляв, у Києві їх розстріляють без суду та слідства. Однак ті все менше вірять у подібні байки. Люди устали бояться, люди устали от безпреділа, люди устали відчувати себе второсортним матеріалом на той стороні, який готують фактично тільки для того, щоб використовувати як пушечне м'ясо. Далі на Олександра чекають слідство та суд. Саме Феміда вирішить, чи щире каяття хлопця та чи зможе він повернутися до нормального життя. Батько впевнений, син до Донецька вже не повернеться. Туди вже зачем, що йому там робити? Там може робити нічого. Надо тут жить строить, а не где-то. У него профессия есть, он сварщик. Ну, надо вот документы восстановить, чтобы паспорт был, все. Уже ж училище надо там документы забрать. Будем искать работу, а что, ну, все равно работать надо. Олександр вже має плани на найближчі дні. Хоче познайомитися із братом. Він народився, поки юнак воював за терористів. А ще буде телефонувати бойовикам, які лишаються у Донецьку, бо ті також хочуть повернутися додому. Мене тут не вбивають, ніхто мене не б'є, нічого не насилують мене.
не кидает там в подвалы, в погребы какие-то. Новороссии не будет, если так по сути рассказать. Ее не будет. Каждый себе, вот Захарченко там себе гребет денег и все. Они пришли туда нажиться, денег пришли все. У Сумах батьки загиблих воїнів АТО не можуть встановити пам'ятники своїм синам, начебто через мерію міста. Міська влада хоче зробити на центральному кладовищі меморіальний комплекс з однаковими для всіх хрестами у козацькому стилі. А от родини військових проти, бо вже вибрали надгробки. Суперечка точиться не один тиждень, тож довелося втрутитися і журналістам. Про це одразу за 10 секунд. Старший син Тетяни, Руслан, пішов до армії одразу після училища і жодних вмовлянь матері не послухав. Мама, це школа життя, я повинен її пройти. Це були його слова. Після строкової служби почалася мобілізація на схід у зону АТО. Руслану також прийшла повістка. Хлопець воював 3,5 місяці, загинув за день до відпустки під час обстрілу градами. Якщо б його за час відкопали раніше, він був би жив. Він задихнувся. Он задохнулся и не смог выбраться из-под земли. Вот. Морг его по татуировке опознали. Больше я сына не видела. Вот. То есть хоронили всех в закрытых гробах. На роковини загибелі сина батьки хочуть встановити пам'ятник. Над його виглядом уся родина думала кілька місяців і зрештою дійшла спільного рішення. На чорному фоні Руслашка буде з цієї сторони в воєнній формі. Вот. А стой для себя? А стой он будет в цивильной форме, то есть в гражданке. И вот обязательно хотели на надгробной плите сделать, не писать ничего, ничего. Здесь будет фамилия, имя, отчество, как мы и планировали. С той стороны будет только наш ангел. Все, это чисто для нас. Однак втілити це у життя людям начебто не дозволяє міська влада. Та мають власне бачення, якими мають бути надгробки на Алеї Слави. Чиновники віддають перевагу козацьким хрестам, попри те, що батьки героїв проти. Лист прохання написали їм, дати відповідь нам на ім'я Лисенка. Писали лист прохання, щоб дали нам дозвіл на поховання нашого сина. Ну, відповідь, на встановлення пам'ятника. Але відповіді, на жаль, ми на даний час ми не отримали. Ну ви пойміть, коли 1,65 м, приходять люди, поклоняються, і ось зразу. Ну для мене це як-то неприлично виходить, ви пойміть. Тому що прийти поклонитися Сережки, а відвертатися від Сашки, це саме структура, мені для цього не по-чоловічески. Сімей, які не погоджуються із проєктом меморіального комплексу, котрий запропонували чиновники, близько 10. Нашому сину було 22 роки. Це наш долг перед тим. Ви розумієте, ми в свої роки залишили життя, він віддав життя за нас. І тому ми хочемо, щоб це була наша остання дань. Ви розумієте, нас що? Це для нас дуже велика втрата. Родина Завальних неодноразово зверталася до мера та його заступників, аби їхню думку також врахували. Але відповіді на листи і прохання батьки так і не отримали. Пояснення вдалося одержати журналістам, причому доволі обнадійливе. Без згоди батьків, я не то що гарантую, я не маю права по-іншому зробити. Як я можу зробити без згоди батьків пам'ятники родичам, їх хлопцям, синам, батькам, хто загинув? Це, вибачте, це не то, що не моє право. Міський голова пообіцяв зібрати ще одне обговорення проєкту меморіалу на Алеї Героїв. Батьки готові йти на поступки, але наполягають, щоб на їхню думку також зважали. Інакше обіцяють встановити пам'ятники самотужки, ті, які їм більше до вподоби. Іноземці, які воювали за Україну, вимагають громадянства. Сьогодні з десяток бійців, котрі брали участь в АТО, пікетували Державну міграційну службу. Бо обіцяних чиновниками паспортів із тризубом так і не дочекалися. Відтак усім тепер загрожує депортація, а для деяких це означає автоматичне ув'язнення на Батьківщині за участю у бойових діях за кордоном.
Тут є грузини, білоруси та росіяни. Усі воювали за Україну, а стали на її території нелегалами. Дмитро живе у Києві вже 9 років. Коли на Сході почався збройний конфлікт, чоловік без зайвих вагань вступив до лав добровольчого батальйону, попри те, що він громадянин Білорусі. Коли почалась війна, я почав своїм долгом захищати цю країну, захищати свій дім, який в цій країні знаходиться. Дмитро має дозвіл на проживання в Україні, але він незабаром скінчиться. Дороги додому добровольцям немає. За участь у бойових діях на території іншої держави їм загрожує тюрма. Особливо Павлу із Москви. Якщо я повернусь в Росію, мені забезпечать житлом і кормежкою на довгий час, літак на 25. Бійці вимагають надати їм громадянство або тимчасовий дозвіл на проживання і кивають у бік іноземних чиновників, які отримали паспорти за полегшеною процедурою, як особи, що становлять для України державний інтерес. Ми говоримо, що якщо вже давати громадянство, то давати всім, хто його заслужив, а не то, що давати тільки там високопоставленим чиновникам, міністрам, там, замістителям міністра, замістителям губернатора. Ну, мені так кажеться, що будь-який боєць на фронті куди більш цінний, ніж заміститель губернатора Одеської області. Бійці та активісти рушають до будівлі міграційної служби, за ними міліція. Згодом чиновники самі вийшли на вулицю, але через надмірні емоції діалогу не вийшло. Всім відкрито врут. Ми зараз попросили, пусть назовуть хоча б одного добровольця, которому дали гражданство. Ні одного добровольця не можуть назвати. Ви можете прослухати, чому, яка йде процедура? Під жоден із критеріїв для отримання громадянства добровольці не підпадають. А такої підстави, як участь в АТО, у законодавстві немає. Вони повинні отримувати статус біженця. Статус біженця. І після цього ми приймаємо тільки документи на гражданство. Просто так, от, що людина, предположим, місяць пробив в зоні АТО, і він має право приобрести гражданство, по факту це не має місця бути. Але міжнародне право забороняє визнавати біженцями людей, які брали участь у збройних конфліктах. Згідно руководящому документу ООН, комбатанти повинні бути відділені від біженства, і комбатантам запрещено, ООН запрещає давати статус біженця. Сьогодні бійці домоглися, аби кожну їхню справу розглянули в індивідуальному порядку. Якщо найближчим часом влада не вирішить питання із їхніми паспортами, добровольці обіцяють масові акції протесту. За офіційними даними Генштабу, таких бійців більше тисячі. Державна прикордонна служба вже майже готова до запровадження безвізового режиму з ЄС. Сьогодні в аеропорту Бориспіль службовці демонстрували послам і представникам міжнародних делегацій свої прогресивні нововведення. Окрім експрес-лінії для проходження паспортного контролю та звірки біометричних даних, пасажир зможе навіть оцінити роботу прикордонників, наприклад, поставити їм смайлик. Далі про це докладніше. Україна швидко наближається до запровадження безвізового режиму із ЄС. Принаймні, прикордонники намагалися переконати в цьому послів європейських країн і представників міжнародних делегацій. В аеропорту Бориспіль в тестовому режимі вже діють дві експрес-лінії для швидкого проходження паспортного контролю. Для цього пасажиру достатньо лише прикласти свій закордонний паспорт до спеціального зчитувального пристрою. Проходить автоматичне зчитування, перевірка, тобто паспортного документа, да, і перевірка по базах даних. Подальше вона проходить до інспектора прикордонної служби, якому тільки залишається провести ідентифікацію документа із особою. Обладнати лише один такий пункт коштує 300 тисяч гривень. Якщо нововведення себе виправдає, то Держприкордонслужба подумає над збільшенням кількості таких експрес-ліній, щоправда, лише з наступного року. Завдяки новому обладнанню з більшою точністю можна виявити і фальшивий паспорт. У нас є французький паспорт, який, я скажу наперед, є підробний, тому що считалися дві фотокартки. Одна, перша фотокартка є з візуальної зони, з інформаційної сторінки, яка є підроблена, просто замінена сторінка. А друга – це з чіпової зони. Чіп у нас знаходиться в обкладинці сторінки, тобто туди зашита інформація про справжнього власника даного паспорту і справжні фотографії. Тут же, біля віконця прикордонника, у пасажира є можливість оцінити роботу представника служби, просто обрати потрібний смайлик на планшеті. При окончании всех проверок, когда пассажир уже выходит в режимную зону, он имеет возможность дать свою оценку работе пограничной службы. Здесь есть 5
возможностей, которые, по которым он может оценить. И он делает свою оценку от «очень хорошо» до «неудовлетворительно». За свої оцінки чарівна прикордонник Ірина не хвилюється. Посмішка – це вже перший контакт, те, щоб людина до тебе була позитивно настроєна. І вічливість, гостинність. Але часом посмішка прикордонника може бути оманливою, і тоді іноземний гість може потрапити до так званої другої лінії контролю. Там його вже більш ретельно перевірять по базі Інтерполу і звірять біометричні дані. Будь ласка, вказівний палець правої руки дайте. Відбувається сканування відбитку пальця, і по даному скануванню ми бачимо, що вже особа неодноразово намагалася в'їхати на територію України. Під час контролю другої лінії особі було відмовлено у в'їзді на територію України. Такі нововведення – це вимоги Європейського Союзу задля запровадження безвізового режиму для українців. Іноземні гості Заходу тим, що побачили, сьогодні лишилися задоволеними. Ми усвідомлюємо труднощі і виклики, з якими стикається Державна прикордонна служба, зважаючи на ситуацію на вашому східному кордоні. Там ситуація кардинально інша, ніж на західному. З цього боку у України багато друзів, які хочуть допомогти інтегруватися до Європи якнайшвидше. Однак Калман, Міжей, голова консультативної місії Європейського Союзу, дав чітко зрозуміти, що з одним лише запровадженням експрес-лінії перевірки біометричних даних до цивілізованої Європи нас не запросять. Зокрема, ЄС хоче бачити в Україні реформу прокуратури, запровадження нового кримінально-процесуального кодексу і програми захисту свідків. Список того, що слід виконати, все ще довший за список вже виконаного. VIP-послуга від «Укрзалізниці» виключно для багатіїв. Спеціально для них запустили елітний вагон преміум-класу із розкішними спальнями, душовими кабінками та конференц-залом. Крім цього, всередині усе оздоблене деревом, мозаїкою та навіть позолотою. У всіх цих розкошах побувала наша Інна Лисак. Ось він цей особистий VIP-вагон, який лише зовні нагадує, звичний для простого українця. Кажуть, тут є усе, що забажає душа вибагливого клієнта. Єдине, що повинен мати пасажир, так це товстий гаманець. Адже поїздка, приміром, із Дніпра до Києва у таких шикарних апартаментах на колесах обійдеться вам як мінімум у 8 тисяч гривень. Щойно після мега-реконструкції ремонт та оздоблення цього першого на Придніпровській залізниці VIP-вагону обійшлися у захмарну суму – майже 10,5 мільйонів гривень. На проведення ремонту затрачено 10 мільйонів 324 тисячі. І ми сподіваємося, він подобається нашим будущим пасажирам, які хочуть путешествувати преміум-класом по рідній українській землі. Уже на вході у вагон для ВІПів немов у музеї усіх просять одягнути бахіли. Пасажирам теж треба буде одягати, чи ні в цьому вагоні бахіли? Ну, я не знаю, може тут будуть якісь предусмотрені тапочки віддільні. Ну, тобто, якби на сьогоднішній день ми якби вирішили, що краще, мабуть, так, а там буде видно далі. Тут і справді усе, як у музеї, по-багатому. Аби заможний клієнт відчував себе відповідно, є навіть власна кухня. Кофеварка, чайник, мікроволновка, печка. Мойка для посуди, кастрюлі. Тут є посуда така для пасажира. І навіть справжня спальня із величезним ліжком, ортопедичними матрацами та особистим кабінетом. Двохмісна спальня, стіл для роботи, стульчик, шкафчики, світильнички. А ще цілий конференц-зал для переговорів, вентиляція, кондиціонери, шикарні люстри, бархатні дивани та стільці, телевідеоапаратура на будь-який смак. Усе оздоблено справжнім деревом, мозаїкою та навіть позолотою. Все з дерева. Це позолото. Провідниця Олена каже, за 30 із гаком років роботи на залізниці такого ще не бачила і демонструє найбільшу гордість – величезний за мірками вагону для простих смертних туалет із душовою кабінкою та підлогою із підігрівом. Підписано пол-подогрів, тобто пол ми можемо включити і він буде підогріватися. Ну, для мене теж новинка, для мене теж сьогодні якби я попала в рай. Далеко не так, як завжди. Все для VIP-клієнтів. Вагон можна орендувати навіть на кілька днів і не лише їздити, а й жити у ньому. Звісно, за окрему плату. Замовити цей 10-мільйонний комфорт від Придніпровської залізниці можна буде вже з наступного тижня. Залізничники вірять, мегавартість окупиться. Приглашаємо пасажирів
VIP, новий вагон. Надіємося, що прийдуть. Утім, інтернет-спільнота вже охрестила цей вагон «Пшонка стайл», адже усе тут нагадує ніщо інше, як помпезні резиденції українських політиків-тікачів Вікторів Януковича та Пшонки. Попри це, залізничники впевнені, бізнесменам та навіть європейським клієнтам їхній дизайн обов'язково припаде до душі, без огляду на вартість. У нас вагон унікальний. Я думаю, що такого нигде нет. Мы постарались. Мы же все-таки смотрим в будущее. Мы идем в Европу. Мы надеемся на то, что рано или поздно к нам придет европейский пассажир, который привык к европейскому комфорту. Це все на сьогодні. Гарного вечора і до зустрічі завтра. Завжди ваш Костянтин Стогній.